Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Найвидатнішим мислителем елліністичного періоду був Епікур, роки життя якого становлять 341-270 до нашої ери. У 306 році до нашої ери Епікур заснував в Афінах філософську школу, яка отримала назву «Філософію саду», а Епікура нерідко називали «садословом». Епікур жив в одну із самих смутних епох, які тільки знав античний світ. Кров, пожежі, вбивства, пограбування – дуже поширені явища того часу. Розглянемо онтологічні погляди та уявлення Епікура. Вони тісно переплітаються з космоцентричними поглядами античних мислителів. Епікур створив картину світу, заснованому як на висновках Анаксагора, Демокрита, Протагора, так і на власних думках. Епікур визнавав, що тіла складаються із атомів, які неподільні і відрізняються за формою, величиною та, додавав Епікур, вагою. На відміну від Демокрита, Епікур вважав, що атоми рухаються не прямолінійно, а відхиляються і переходять у криволінійний рух. Концепція відхилення атомів, за задумом Епікура, мала слугувати філософським підґрунтям концепції свободи людини. Епікур всебічно і детально розглядав небесні явища. Він висунув різноманітні гіпотези стосовно того, від чого залежить форма і фази місяця, сходу та заходу сонця, від чого трапляються землетруси, від чого утворюється роса та льод, грім і блискавка, хмари та дощ тощо. Епікур говорив також про численність світів, настільки безмежних, як і Всесвіт. Він був переконаний в тому, що у Всесвіті має місце повторення форм. Боги також мають складну будову із матеріалістичних атомів. Вони живуть своїм особливим життям, не втручаються у людські стосунки. Гносеологічні позиції Епікура знайшли відображення в таких його творах, як «Про зір», «Про образи», «Про уявлення» тощо. Найзначнішою із них вважається твір про критерії або канон. В основі його канонників знаходиться переконання у достовірності людських почуттів та сприйняттів. Епікур вірив у реальність всього того, що він бачить. Він не піддає сумніву положення про те, що в світі існують тільки атоми, їх рух та порожнеча. Звідси походять усі види реальності, предмети, істоти, явища, процеси. Атомістичну будову за Епікуром мають і ті речі, яких ми безпосередньо не сприймаємо, тому що вони складаються із найпростіших атомів. Методологічні уявлення Епікура
повязаны с разработкой атомистичной концепции Демокрита, обґрунтуванням того, что атомы имеют вагу и здатні рухатися не прямо линейно, а навіть зигзагоподібно. Епікур не погоджувався з Анаксагором стосовно безмежної подільності атома. Подібно Платону та Аристотелю, Епікур надавав значної уваги логічним умовисновкам, вважаючи, що таким шляхом можна отримати нове знання стосовно речей навіть при відсутності безпосередніх дослідів. Епікуру належить обґрунтування того, що філософія покликана не досліджувати природу, а вказувати людям шлях до щастя. Антропологічні орієнтири Епікура проходять червоною стрічкою через всю його творчість. Швидше за все, епоха, в якій жив і творив Епікур, визначала його інтерес до проблем людини, яка за Епікуром здатна відчувати її, відчувати, і її почуття складають основний критерій моралі. Людина має бути вільною. Якщо вона не може досягнути свободи у суспільному житті, то їй залишається боротися за свободу внутрішню. А саме, вона повинна звільнитися від страху страждань. На думку Епікура, треба розуміти різницю між несвідомим страхом людей та розумною обачливістю. Містичний жах людина відчуває тоді, коли не розуміє причин того, що відбувається, і не здатна здогадатись про подальший перебіг подій. У цьому значенні знання природних причин та наслідків здатно звільнити людину від панічних страхів. Душа людини, як і тіло, має атомістичну будову, але існує ефемерно. Її переповнює радість, коли вона розуміє свою природу, і разом з тим вона приречена на знищення, як і всі істоти світу. Але людина не може змиритися зі своєю смертністю. Їй важко уявити собі, що рано чи пізно її не буде на землі. Звідси за Епікуром породжується ілюзорне уявлення. Нібито існує якась сила, котра здатна забезпечити людям деяке інше існування після смерті. Але чи буде жити душа людини? Епікур вважав, що людина не має нічого спільного зі смертю, оскільки коли ми існуємо, смерть при цьому не присутня. А коли смерть присутня, тоді ми не існуємо. Епікур не закривав очі на ті страждання, які передують смерті, але у людей є засіб боротьби з нею – мужність та гідність. Що стосується моральних страждань, то людина перемагає їх розумністю своєї душі. І коли зникає страх, коли розвіяні причини страждань, тоді виникає радість. Епікуру належить глибока здогадка стосовно того, що людина не може жити, не отримуючи ніяких задоволень,
І вона також не може жити, не намагаючись позбутися страждань. Це положення звучить як констатація того, що в якості основи і рушійної сили розвитку людини і суспільства можна розглядати принцип задоволення, який пізніше буде обґрунтовувати Фрейд. Разом з тим, епікурівське розуміння принципу задоволення має інше підґрунтя, ніж у Зігмунда Фрейда. Епікур пояснював, що коли йдеться про задоволення як кінцеву мету, то задоволення розуміється при цьому не як задоволення розбещених людей або як чуттєву насолоду. Мова йде про задоволення як свободу від фізичних страждань та душевних тривог. Отже, епікур вчив жити розумно, правильно і радісно, прагнучи до певної мети – свободи, сутність якої можуть збагнути лише люди розумні, знайомі із закономірностями світобудови та буття людей. Жити треба і так, як хочеться, і так, як заведено. Як треба, не порушуючи ні законів моралі, ні загальноприйнятих установлень, ось до чого закликав своїх послідовників епікур. Треба прагнути того, вчив епікур, щоб зробити останню частину шляху від народження до смерті краще першої. Поки ми знаходимося в дорозі, а коли дійдемо до кінця, треба з легким серцем радіти. Епікур не поділяв поглядів на безсмертя душі, оскільки це вчення заважає правильно будувати своє життя, яке дається тільки один раз. У цьому зв'язку епікур вважав необґрунтованими домагання людей на вічне життя. Оскільки все в цьому світі має свій строк, свій початок і свій кінець. Людині не треба журитися, що вона не буде жити через 100 років або 1000 років. Адже ми ж не журимося, що не жили століттям чи тисячоліттям раніше. Тому, вважав епікур, ми, коли прийде час, повинні встати із-за столу життя, щоб уступити місце іншим. Проблеми суспільного життя спеціально не розглядалися епікуром, оскільки він вважав, що мудрій людині немає сенсу засідати на зборах та виступати в судах. Політичні проблеми не були предметом його філософських творів. Але проблеми моралі, справедливості, свободи, дружби настільки активно розглядалися епікуром, що отримали широкий резонанс в давньогрецькому суспільстві та за його межами. Епікур вчив, що дружба безмежно збільшує задоволення життя, що дружба сприяє суспільній справедливості. Можна сказати, що епікур певною мірою передбачав теорію суспільного договору. Аксіологічні погляди та уявлення епікура. Найвищим добром епікур визнавав блаженство, насолоду, задоволення природних потреб і в досягненні душевної рівноваги, спокою душі, атараксія,
а тем самым и счастье, эвдемония. Праксиологичные позиции Эпикура полягали у пошуку шляхів, форм, методів та засобів допомоги тим, хто розгубився перед невблаганними нісенітницями життя. Садослов Епікур не покидав Афін в найтяжчі часи блокади, голоду та варварського нашестя. У Садослова слова не розходилися зі справами, тому йому вірили люди, і кількість його прихильників була такою значною, що їх можна було рахувати цілими містами. Підводячи деякі підсумки розгляду основних поглядів уявлень і вчень Епікура, можна підкреслити наступне. Перше. Онтологічні погляди і уявлення Епікура мають моністично-плюралістичний вигляд. Особливої уваги він надавав атомістичній картині світу Демокрита. Йому належить заслуга у побудові концепції відхилення атомів від прямолінійного руху і переходу у криволінійний рух. Друге. Епікур поважливо ставився до людських почуттів та сприйняттів, а також логічних форм мислення. Третє. Епікур обґрунтовував положення про те, що атоми мають вагу і здатні рухатись не прямолінійно, а навіть зигзагоподібно. Четверте. Епікур розробляв принцип задоволення як рушійну силу розвитку людини. Йшлося про задоволення як звільнення від фізичних страждань та душевних тривог. П'яте. Епікур всебічно розглядав проблеми моралі, справедливості, свободи, дружби. Підкреслимо ще раз, що Епікур передбачав теорію суспільного договору. Дякую за увагу. На все добре. Нехай щастить.